До Дня авіації, який цьогоріч відзначатимуть 31 серпня у Вінницькій міській раді, відзначили військовослужбовців повітряних сил України. Подяки отримали 8 офіцерів. Зокрема, одному з них вручили почесну відзнаку міського голови за мужність та відвагу. В рамках цієї російсько-української війни ми відчули, наскільки важлива авіація. Ви пам'ятаєте початок повномасштабного вторгнення, скільки ми піднімали на всіх міжнародних майданчиках питання закрити небо. Ну, от, але разом із тим ми точно знаємо, що і завдяки нашим льотчикам москалі не літали де і як вони тільки хотіли над різними містами і селами нашої країни. Вони могли б набагато далі залітати, чим тільки там на сході чи на півдні.